Новим порадують в Запоріжжі шанувальників мистецтва. Зокрема, музично-драматичний театр імені Магара готується до відкриття 93-го сезону. Офіційно розпочати його планують на початку жовтня. Для глядачів підготували театралізовані концерти та різнотематичні дитячі ігрові програми, чим планують дивувати відвідувачів, а також як артисти готуються до прем'єр, дізнавалась театральна Анастасія Тацій. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Магара актори, режисери, хореографи та артисти активно репетують усі ключові моменти майбутньої театралізованої вистави «Я кохаю французькі історії». Саме з неї вже 8 жовтня розпочнеться новий 93-й концертний сезон. Чимало нового підготували і для наймолодших глядачів театру. Так, 10 жовтня відбудеться прем'єра ігрової програми «Бейбіленд». За словами головного режисера, це новий унікальний та різнотематичний простір для дітлахів, де вони мають нагоду стати учасниками вистави та навіть заглянути за лаштунки театру. Ми давно вже мріємо зробити щось не інтермедійне, а таке окреме шоу для дітей, на якому їм буде дуже цікаво, коли ми зможемо змінювати за потреби дитячого глядача тематику цього шоу. Це інтерактивне шоу, де діти зможуть спілкуватися з акторами, зможуть дивитися за лаштунки театру, зможуть побачити декорації, якісь частини декорації, і зможуть нам давати нові теми. Ви ж розумієте, зараз маленькі діти – це зовсім інші глядачі, і не завжди вони вистави сприймають, але спілкування з ними нас надихає на створення нових проєктів. Впродовж театрального сезону на глядачів чекають вистави відомої української літературної класики. Є роботи на малій сцені авторів великих українців. Це і Івана Франка, і Лесі Українки. Це не просто слова, а це осучаснення, перегляд матеріалу, який на сьогодні надзвичайно цікавий для і молодого глядача. І, звичайно, робота, яка з'явилась останнім часом Лесі Українки, яку поставлена Тетяною Лищовою на полі крові у виконанні наших акторів. Чимало у театрі підготували прем'єр і до Дня Покрови, козацтва та захисника України. А захоплюючі казки та кумедні сюрпризи чекають на глядачів впродовж новорічних та різдвяних свят.